Посланці Вселенського патріархату знову в Україні. Цього разу екзархи приїхали готувати ґрунт уже для фактичного вручення Україні документа про автокефалію помісної церкви. Ми повернулися з Владикою назад для того, щоб продовжити працю над останнім вже етапом. Ми надіємося, котрий доведе нас до об'єднавчого собору, а тоді і до вручення новому предстоятелю остаточного документа Томосу про незалежність автокефалії Української православної церкви. Константинопольська патріархія прийняла таке весьма неоднозначне рішення, і сьогодні ми маємо відповідне рішення Синоду Російської православної церкви. Тим часом російська церква на своєму синоді, як наслідок її українська структура, пішли на конфлікт зі Вселенським патріархатом, розірвавши напередодні з ним відносини. Основна причина – дозвіл на створення Української помісної церкви. Такі дії Константинопольського патріархата, як грубое вмешательство на каноническую территорию нашей церкви были следствием, точнее причиной того, что впоследствии Священный Синод принял решение о разрыве евхаристического общения. У Киевском патриархате вважають, Москва своим решением розколює світове православие. Російська православна церква, яка фактично минулого тижня була офіційно Синодом Вселенського патріархату визнана структурою-агресором, що незаконно, неканонічно анексувала Київську митрополію наприкінці 17 століття, у відповідь також пішла в самоізоляцію. Водночас тут переконані, що розрив відносин РПЦ зі Вселенським патріархатом не вплине на створення помісної церкви в Україні. Ми передбачаємо, що жодна з помісних православних церков не послідує прикладу Московського патріархату і не буде розривати відносини з Константинопольським патріархатом. По годиннику патріархату Патріарха Кирила і на його літаку не можна залетіти в Царство Небесне. В Українській автокефальній церкві ухвалу Синоду РПЦ теж сприймають як виключно політичне рішення. Чисто політична дія. Ніякої духовності там немає, нічого немає. Це чисто політична акція, і яка керується із Кремля. Керується, будемо відверто казати, Путіним. Так само, як і Росія зараз протиставила себе всьому світові в питаннях російської агресії на сході нашої держави, незаконної анексії Криму, позиції по Абхазії, позиції по Осетії, позиції по Придністров'ю, потім іншим. Так само зараз, на жаль, і російська церква, на жаль, поставила себе на шлях самоізоляції і конфлікту з усім світовим православ'ям. Колишній священнослужитель церкви Московського патріархату, а нині ректор відкритого православного університету Георгій Коваленко вважає, ухвалені напередодні у Мінську рішення Синоду спрямовані на подальше загострення ситуації в Україні. На жаль, Синод Руської православної церкви знову намагаються побудувати ті кордони і ті перепони між віруючими українцями, які у нас існували з 90-х років. Кожен з нас, віруючий, має перевіряти дії і заяви священників, єпископів, патріархів, якраз з точки зору Євангелія. Христос заповідував своїм учням любити один одного. Христос заповідував благословляти, не проклинати. І я думаю, що ми маємо навчитися жити без оцих розділень, розривів, прокльонів. Крім розриву відносин із Константинополем, Московська церква також заборонила своїм вірянам відвідувати храми Константинопольської церкви в усьому світі. Відвідав – покайся під час сповіді. Максим Волобоєв, Дмитро Дємішов, Євгенія Китаєва та Василь Дендін. 5 канал.